За добу російські окупанти завдали 6 ракетних і 28 авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Також здійснили 86 обстрілів із реактивних систем залпового вогню, зокрема в Харківській області. У результаті цих обстрілів є загиблі та поранені. Про трьох загиблих повідомили в Донецькій ОВА. На Херсонщині загинули 2 людини, там є руйнування енергетичної інфраструктури. За останню добу Збройні сили України відбили атаку в районі 11 населених пунктів на Харківщині та Донеччині.